Доброго вечора всім. Сьогодні в програмі «Велике інтерв'ю» у нас особливий гість. Я радий вітати на кіровоградській землі у Кропивницькому Дмитра Олександровича Разумкова. Це лідер руху, лідер об'єднання «Розумна політика», голова Верховної Ради України з 19 по 21 роки. Добрий вечір. Добрий вечір. Дійсно дуже радий бачити. Навзаєм. Скажіть, будь ласка, ви поїхали по країні зараз. Я розумію, ви до нас приїхали з Миколаєва і сказали, що завтра будете в Запоріжжі. Абсолютно вірно. І скажіть, будь ласка, що це? Ну, я ж так розумію, що це ніякі не політичні речі. Що це за поїздка, як би ви її характеризували? Це, по-перше, не перша поїздка. Ми багато з колегами відпрацювали після того, як ворога вигнали з київської землі, з передмістя Києва. Ірпінь, Буча, Гостомель. Особливо в ті моменти йшла велика кількість гуманітарної допомоги. Мої колеги і мажоритарники з західних регіонів допомагали. Тобто перший удар, в хорошому розумінні цього слова, в діяльності нашої команди був направлений на ці регіони. Після цього ми попрацювали і допомагали паралельно з мажоритарниками, які там є в Харківській області. Я і колеги також туди їздили, плюс в постійному режимі туди йшли гуманітарні вантажі. А зараз ми змогли поїхати в Миколаїв із гуманітарною місією, скажімо так, і для того, щоб передати військовим і броніки, і одяг, і якісь деякі інші речі, подивитися, як воно сьогодні на цьому напрямку. І завтра будемо в Запоріжжі. Будемо також доставляти гуманітарну допомогу. І паралельно з цим поїдемо до військових. Сьогодні армія потребує не лише допомоги держави, да? Тому що ми всі розуміємо обмеженість бюджетних ресурсів, але й допомоги кожного, хто може до цього долучитися. Починаючи від там, турнікетів, броніків, квадрокоптерів, тепловізорів. На жаль, сьогодні це розходний такий матеріал, витратний матеріал, і об'єктивно його треба багато. Тому чим можемо, тим допомагаємо. Це не пов'язано з політикою. Вважаю, що сьогодні треба перемогти ворога, далі будемо вже займатися політикою. Та чи я правильно розумію, що в перервах між основною роботою в Верховній Раді ваше об'єднання виконує таку роль волонтерського центру? Да, так, починаючи з першого дня. Ну, я весь час був в Києві, я нікуди не поїхав, ні на західні округи обороняти. Я і багато колег, які саме з Києва залишалися весь цей час там. Тоді, коли відбувається засідання Верховної Ради, ми, звісно, на своєму робочому місці, тому що це основна наша діяльність. А далі ми працюємо, кожен чим може, тим допомагає і людям, і допомагає армії. Тому такий напрямок для себе теж обрали. Скажіть, будь ласка, ми поговорили перед записом, що ви ще й живете там близенько до епіцентру тих подій, які були ну, під час облоги Києва, під час серйозних бойових дій у столиці. Що вам ну, запам'яталося більш за все? Ну, можливо, який був самий там страшний момент з цього всього? Як для вас от, особисте просто ставлення до того, що відбулося 24-го, чи може якийсь був інший день, щось яскраве? Я, на жаль, прогнозував, що напад буде, 24-го. Це не дадуть збрехати мої колеги і народні депутати. Я їх зібрав 23-го, сказав, що план дій в нас такий. Дуже висока вирогідність, що сьогодні ночі розпочнеться. Багато хто в це не вірив, багато хто вважав, що це панікерство. Але, на жаль, це відбулося так, як відбулося. Я до 4-ї години не спав, тому що я був впевнений, знаєте, що Путін проводить паралелі такі самі, які робив свого часу Гітлер. Починаючи від знаків, фактично свастики, закінчуючи четверту годину. Я дочекався 4-ї години, 4:10 подивився, що ніхто не напав, і вирішив, що можна лягати спати. Це була помилка, да? Але я не врахував, що різні плюс-мінус. Плюс-мінус година. Да. Ну, можливо, з цим пов'язано. Коли все розпочалося, був чіткий план, що треба робити. З колегами зібрались, після цього прийшли в Раду.
і виконали ті функції, які були покладені на народних депутатів. А далі почалася діяльність і підготовка до різних сценаріїв, які могли бути, тому що ворог був і в передмісті Києва, і там над будинком в мене ракету збили, гради прилітали теж поруч. Тому, прямо над будинком? Прямо над будинком. У мене у дворі валялися уламки від ракети. Сусідам криша попробувала. А гради лягли десь 250-280 метрів приліт був. Тому, Це я щось пропустив, бо я в Фейсбук ваш... Я ж не все, не все виставляєш в Фейсбук, насправді. А плюс, якщо буде цікаво, потім можу показати. Прибігли одразу, коли поприлітало, і, на жаль, знайшли людину, був поранений, а потім людина померла. Добре те, що добре минається. Воно ще не минається. В цьому проблема. Воно ще не минається, і... Зараз, на жаль, ми не можемо говорити, що там 2-3 тижні воно минеться. На жаль, ні. До цього теж треба бути готовими і в військовому плані, і в економічному плані. Тому всі ми повинні працювати. Пам'ятаєте вислів? Все для армії, все для перемоги. Ось сьогодні він стає більш ніж актуальним. Просто сьогодні, мабуть, все набагато складніше у зв'язку з тими взаємопов'язаними речами і стосунками, які є в світі. Але факт залишається фактом. Давайте до роботи. До роботи у Верховній Раді. Скажіть, як по-вашому, чи зараз в тому правильному темпі працює Верховна Рада? Чи справляється вона з усіма викликами, якщо кажете, що є прогнози і деяка заспокоєність, її відчувають всі люди? І ця заспокоєність і людей, особливо там в тилових містах, от таких як Кропивницький, вона трошечки навіть лякає. Що треба робити? Що може відбувається не так, як могло б, з вашої точки зору? А діяльність влади, я завжди казав, вона повинна заспокоювати з одного боку, з іншого боку, вона не повинна вводити в оману. Тобто люди чітко повинні розуміти ризики, з якими вони можуть стикнутися або стикаються. З іншого боку, влада не може бігати і там волати на кожному куті, що все пропало. Це не варіант. Наприклад, всі засідання Верховної Ради відбулися в будівлі Верховної Ради на Грушевського 5 в центрі міста, навіть коли там стояли вороги в Ірпіні, в Бучі. Це показово. Ті, хто не розуміє, це межа Києва. Просто це межа Києва. Фактично, до війни ці території сприймалися як міста-супутники, просто райони вже Києва. Тому що повністю це конгломерація така міст, які люди там працювали, там майже живуть всі кияни. З Києва. Да, місто роботи було в Києві. Багато інших речей, які пов'язують їх з Києвом. Тому можна казати, що це був Київ. Були колеги, які пропонували проводити засідання десь у підвалах, були колеги, які говорили, що давайте ми будемо краще у Львові працювати. Моя позиція, і я вдячний колегам з розумної політики, про те, що засідання повинні бути в стінах Верховної Ради. Президент, треба віддати належне, з першого дня залишився в Києві, нікуди не поїхав. Тому Верховна Рада повинна також виконати свою функцію і працювати в звичайному режимі. Можливо, це досить дивно звучить, але тим не менш, в звичайному режимі, для того, щоб ніхто не панікував. Тому були там різні ідеї, бо хтось пропонував, і багато це підтримують народні депутати, давайте перейдемо в онлайн-режим. От в Європі так працюють, і давайте ми теж перейдемо. Я вважаю, що це повинно бути, по-перше, соромно, тому що порівнювати з Європою. В Європі сьогодні немає війни, в Україні вона триває. Народні депутати можуть собі дозволити переходити в онлайн-режим роботи після того, як в нас армія почне воювати в онлайні, лікарі рятувати життя в онлайні. От всі, коли заводи будуть працювати в онлайні, потім можна буде дійти до народних депутатів. А поки що ми на це не заслужили. Знаєте, я думаю, що ми не настільки більше, ніж інше працюємо, щоб дати собі таку можливість. І це люди не сприймуть. Почнуться одразу розмови, звідки вони засідають. І по багатьом моїм колегам це буде правда. Хтось буде з Лондона засідати, хтось з В'єни. Тому що є ті, хто не повернувся.
І до них в мене питання, що як людину можна назвати народним депутатом України? Народним депутатом можна, але, можливо, не України, можливо, Російської Думи якоїсь або іншої. Ну, тим більше, є люди, які поїхали після першого прогнозу, пам'ятаєте, 16 лютого мало начебто. Так, да, але питання не коли вони поїхали. Питання в тому, а чи повернулись вони? Повернулись вони там 24-го, 25-го, 26-го. Я розумію, що там є логістичні питання. А є ті, хто не повернулись. І в мене, наприклад, є питання. А вони чому не повернулись? Це навіть не лише політичне питання, а питання національної безпеки. Може, вони чекали, поки там місто Київ захоплять вороги, і вони приїдуть і тут будуть на білому коні, як один з народних депутатів Ковальов, який сьогодні славить Російську Федерацію, розповідає, що вона надовго в Херсонській області. Ну, подивимось, наскільки надовго, і подивимось, що буде з паном Ковальовим. Ну, що назвати його народним депутатом, язик не повертається. Зрадник, він є зрадником. І за це треба буде відповідати рано чи пізно. Сподіваюся, що рано. Яким чином, час теж покаже. Ну, він же не один такий Ковальов. Чи будете ви ініціювати якусь стосовно них більш жорстку там, дисциплінарну якусь політику? Чи як ви знаєте, що я є прибічником дотримання закону в будь-якому випадку. Да, мені б хотілося, щоб він завтра перестав бути народним депутатом. Але є деякі складові. Ну, тобто, порушувати закон заради політичної доцільності – це неправильно. Це призведе потім до негативних наслідків. А насправді це питання можна вирішити в дуже короткі строки. По ньому вже, ну, колеги завіряли про те, що вже заведена карна справа, працює Служба безпеки України, інші структури. Тобто матеріали вже готові. Після його поста про те, що він підтримує Російську Федерацію, вважає, що вона прийшла надовго, це прямий колабораціонізм, це державна зрада, 111 стаття, нема про що говорити. Можемо запитати в будь-якого, хто нас сьогодні з вами дивиться, я впевнено отримаємо таку відповідь. Тому, якщо матеріали готові, передавайте до суду. Суд швидко може розглянути це питання, прийняти рішення, якщо людина буде осудна, якщо він отримує вирок, після цього він втрачає мандат автоматично. Тобто, питання можна закрити більш ніж швидко. Головне, щоб на це була політична воля, головне, щоб була ефективна робота правоохоронних органів і суду. Я чомусь мені здається, що в тих реаліях, які є сьогодні, є і політична воля, є і готовність служб відповідних відпрацювати і суду прийняти правильне, законне, але швидке рішення. Ну і мені здається, що саме головне, що запит у суспільстві є не такі різкі, серйозні, отакі прям абсолютно, такі, да. Швидкі речі. Абсолютно, так. І я вам ще раз наголошую, абсолютно в рамках закону. Не просто а-ля Улю, давайте його там розстріляємо. Хоча я розумію цей наратив, і я вважаю, що ну, людина-зрадник за військовим часом можна було б дещо розстріляти. Да, переглянути діюче законодавство. Але тут буде все в рамках закону. В рамках закону і потім оголосити міжнародний розшук, щоб нікуди він не виїхав. А потім, коли ми прийдемо до Херсону, запитати в нього, як йому жилось при Російській імперії. Щоб людина відповіла за свої дії. Тому що зрадників ніде не люблять, і я думаю, що в Росії його теж не оцінять. Ну, є ті, яких ми не можемо, ну, які там не засвітилися, так, там на 100%. Є ті, да. А є ті, які повиїжджали за кордон, зараз сидять, розповідають, як треба жити, ну, там, в тому числі частина ОПЗЖ. Є частина, яка залишилась, яка була і 24-го, голосувала. Як до них будуть ставитись люди, це вже інше питання. Але вони сьогодні в державі. Добре, погано. Ну, є ж якісь речі, які ну, там, в компетенції того ж регламентного комітету, наприклад. Да. Бо Нестор Шуфрич і досі ж очолює комітет зі свободи слова. Да. От при всіх його і перед це початком війни. Це питання голови Верховної Ради. Голова Верховної Ради вносить подання про відкликання з посади голови комітету. Може відкликати. Це його відповідальність, це виключно його відповідальність. Да. Ініціатива може бути і від комітету, але відповідальність про внесення такої постанови виключно голови Верховної Ради. Це раз. А я кажу там про інших, там на столари є, інші народні депутати, яких немає в державі. Ну, в нас 103 дні, 100, вибачте, 100, скільки в нас? 107 днів, да, війна.
триває. І вони себе добре почувають за межами нашої країни. Ну, головне, щоб тут твій іменний благодійний фонд працював. Ви знаєте, люди, іменний благодійний фонд – це добре, а потім люди все рівно запитають. Зараз треба просто піти і поспілкуватися з хлопцями на передовій. Перші лінії, другі лінії, хто може доїхати до нуля. І щоб вони сказали всю правду матку прямо в очі. Ну, я думаю, що багатьом вона не сподобається. У нас же зараз особливе ставлення і відношення до політиків, в тому числі, достатньо там тому ж Порошенку десь засвітитися з якоюсь там допомогою, чи Яценюку, чи ще комусь. І починається там зрада-зрадонька, куди ти піаришся і так далі. Ви ж теж буваєте на передовій. Сьогодні чи вчора ви казали, що вчора були. Як настрій в тих частинах, як вас приймають, як... Ну, бачите, ціли не побили, не вигнали, кавою напоїли. Нормально. Ви розумієте, я не бачу великої проблеми поставити і фото, якщо... По-перше, іноді самі хлопці запитують, чи можна це зробити. Хтось робить селфі, можна виставляти? Звісно, можна. І ти запитуєш, чи можна це зробити. А питання в іншому. Головне, щоб ти головою думав, щоб ти, не дай Боже, позиції не показав, щоб ти інші речі не зробив, які не можна робити не заради піару, не заради будь-чого іншого. А свого часу ми багато що зробили з колегами при допомозі наших народних депутатів із розумної політики і по забезпеченню броніками, їжею, турнікетами, формою наших захисників. Але ти не завжди це повинен виставляти і не повинен цим хизуватися. Я думаю, що треба з цього виходити. Не завжди добру справу. Я розумію тих політиків, які кажуть, якщо цього не показали по телебаченню, то цього не було. Да, але є потім живі люди, до яких ти можеш прийти, і вони точно зможуть підтвердити, що ти робив, а не лише показувати це по телевізору. Прийде час, коли, я думаю, що у всіх політиків запитає, де вони були 24-го, де вони були 25-го, де вони були перші два тижні, що вони зробили за цей проміжок часу, на кого вони працювали, на свою державу або на державу-окупанта. І кожному дадуть свою оцінку і армія, і виборці. От дивіться, у нас зараз все більше і більше піднімається питання, що... Знали, що буде напад, але недостатньо підготувалися, щось там, якісь речі не продумали, щось не зробили. От зараз ми розуміємо, що врешті-решт колись війна закінчиться. Це може статися там за 3 місяці, там, дай Бог, щоб воно, звичайно, сталося якомога раніше. Але що ми маємо, що з вашої точки зору має робити зараз, в тому числі Верховна Рада, політики, що мають робити для того, щоб потім економічно ми починали відбудовуватися, там, відроджуватися, зростати якомога раніше. От, що зараз, щоб ми не пропустили потім, раз почався мирний час, а ми не готові? Я не хочу критикувати, дійсно, тому що сьогодні треба максимально консолідувати зусилля, а не розповідати і пальцем тикати, хто молодець, хто не молодець. Але я вважаю, що ми вже втрачаємо час. Я поясню чому. Цей процес, про який ви говорите, треба розділити на 2 складових. Складова номер 1 – це переведення економіки на економіку воєнного або військового часу вже сьогодні. Це не на військові рейки, да, коли у нас цигаркові заводи повинні патрони випускати. Хоча і такий варіант розвитку можливий. А це створення умов для того, щоб економіка почала жити вже сьогодні. Тому що сьогодні економіка не живе. Ви знаєте, Кіровоградщина – аграрний регіон. Ви знаєте, що Україна була одним з головних лідерів по експорту соняшникової олії. А це відбувалося через порти. Сьогодні порти заблоковані росіянами, окупантами. І ми фактично не можемо ні своє зерно, ні свої інші аграрні культури, ні олію відправити до тих, хто її іноді вже і купив. Тому
Ми сьогодні повинні змінювати систему роботи економіки. Якщо цього не відбудеться, до кінця року ми можемо мати достатньо серйозні негативні наслідки. У нас може бути падіння ВВП до 50%, падіння наповнення бюджету, а це безпосередньо буде відображатися на зарплатах, пенсіях, соціальних виплатах тощо. Тому ми сьогодні повинні мати короткостроковий план, як повернути бізнес, тому що частина бізнесу виїхала з тих територій, на яких була війна, на яких стояли орки, які сьогодні є звільненими. Є бізнес, який виїхав на Західну, наприклад, або навіть до вас, а є ті, хто виїхали за кордон. І сьогодні держава максимально повинна приділити уваги для того, щоб цей бізнес повернути. Або провести релокацію, ну, наприклад, якщо цей бізнес виїхав з Києва і знаходиться сьогодні у Львові, треба зробити так, щоб він повернувся до Києва. Це не просто тому, що там мені Київська область близька, тому що я там живу, да? А тому, що там є люди, які сьогодні залишились без роботи. Це повернення бізнесу – це закріплення людей за тією чи іншою територією. Якщо в них є робота, якщо в них є де жити, вони будуть далі продовжувати мешкати в цій території. Якщо ці дві функції, базові функції, не будуть виконані, вони будуть шукати кращої долі, в кращому випадку, в тих областях, куди не прийшов ворог, в гіршому випадку вони поїдуть за кордон. І це буде трагедія для нашої країни. Тому, але для того, щоб бізнес повернувся на ці території, треба зробити умови, які його в хорошому сенсі цього слова змусять це робити. Тобто, наприклад, пільгові кредити з дуже невеликою ставкою і з гарантією того, що якщо, не дай Боже, з цим бізнесом щось трапиться, зобов'язання по сплаті цього кредиту буде брати держава. Це можна зробити на рівні державних банків. Ми сьогодні отримаємо фінансову допомогу від країн-партнерів. І головне її не просто проїдати. Хоча це важливо, це не критика, тому що сьогодні ми повинні забезпечити армію, ми повинні забезпечити соціально незахищені верстви населення, медицину, ми повинні забезпечити освіту і багато інших галузей, державний сектор, які завжди жили і так були так званими бюджетниками. Да? Але сьогодні ми також ці кошти повинні перетворити з риби на вудку, якою потім можна буде цю рибу ловити. Тому там розмови про те, що ми будемо збільшувати податки, ми будемо робити, закручувати гайки для бізнесу. Я іноді чую то з профільного комітету, то іноді від Міністерства фінансів. При всій повазі так не працює. Якщо зараз почати закручувати гайки для бізнесу, то у вас не буде кому закручувати ці гайки, вони всі поїдуть. І сьогодні, навпаки, треба створювати умови, щоб бізнес почав працювати. Тому що, якщо бізнес працює, він сплачує податки. По-друге, цей бізнес буде давати роботу. Другий етап – це вже після перемоги, коли ми говоримо про відновлення. Тут повинна бути така серйозна консолідована робота різних гілок влади на різних вертикалях і на різних горизонталях. Чому? Сьогодні багато країн, які готові допомагати відновлювати ті чи інші території, ті чи інші регіони. Це стосується там і Миколаївської області, це стосується Київської області, це стосується Чернігівської області. Але сьогодні це відбувається на рівні декларації про те, що ми будемо допомагати. Україна сьогодні знаходиться в топі питань світових, не лише в Європі, а в світі. Україно-російська війна є ключовим аспектом для уваги різних експертів, політиків, громадян інших держав. Тому сьогодні вже треба сідати із країнами, які готові допомагати, не просто дякувати за те, що вони готові це робити, а сідати і прописувати. Причому в цьому процесі повинні бути державні органи влади, місцеві органи влади і країни-донори. Оптимально ще сюди додати для контролю громадськість або зовнішні наглядові ради, щоб це було прозоро, щоб не було корупції, щоб ніхто, не дай Боже, не займався мародерством. Тому що є такі випадки, давайте будемо відверті, завжди з'явиться, важко назвати її людиною, але
в даному випадку істота, яка вважає, що вона на горі людини може собі в лапках трошки заробити. І сідати прописувати вже документи, на що будуть направлені кошти, що лягає в зобов'язання країни, яка готова допомагати по відновленню. Наприклад, там 5 шкіл, вони будуть розташовані там-то, там-то, там-то. Відновлення таких-то доріг, побудова таких-то житлових масивів. Для того, щоб була більш конкретна дискусія, треба сідати із місцевою владою, з центральною владою з ними і прописувати такі документи. Тоді це буде працювати. На рівні парламенту те, що ми сьогодні можемо, ми робимо. В тому числі ми з колегами зареєстрували декілька ініціатив. Я розумію, що щось буде підтримано профільним комітетом, щось, мабуть, ні. Я сподіваюся, що тут не буде політики, а все ж таки здоровий глузд буде перемагати. Щоб перше накласти мораторій на виплату відсотків, тому що ну, з одного боку ми його наклали. І він діє до кінця війни плюс 30 днів. Але після цього всі ці відсотки треба буде виплатити. А наша ініціатива сьогодні пропонує їх скасувати. І це було б чесно. А друга ініціатива стосується взагалі виплати по іпотеці і автотранспорту, який був знищений на тих територіях, які або звільнені від ворога, або тимчасово звільнені від ворога. Але було слушне зауваження від, наприклад, Національного банку, і тут я з ними погоджуюсь, щоб на тих територіях, які поки що знаходяться під владою ворога, такі, там не було повного списання цього боргу, а була його заморозка. Для того, щоб потім вже по факту, якщо, ну, всяке буває, може пощастить, і там залишилась машина ціла, або залишилась квартира ціла, коли прийде українська влада, і люди зможуть іде повернутися. Це правильна пропозиція, я думаю, що ми її зможемо допрацювати між першим та другим читанням. Але сьогодні суспільство, сьогодні люди, які виїхали з тимчасово окупованих територій, або знаходяться на територіях, які сильно постраждали від ворога, вони повинні відчути допомогу, реальну допомогу від держави. Не просто, що ми вам дуже співчуваємо, а реальну допомогу. І розуміти, що своє майбутнє, майбутнє своїх дітей треба будувати тут, а не шукати чогось кращого за кордоном. Монобільшість чує якісь пропозиції, якісь думки, крім своїх? Ну, якісь чує. Якісь чує, але я думаю, що всім би хотілося, щоб чули більше. Чули саме їх пропозиції? Ні, ви знаєте, я, наприклад, я і колеги по розумній політиці там максимально зайняли режим максимального сприяння, якщо закон більш-менш нормальний, то його треба підтримувати. Ми виносимо за лапки закони, пов'язані з фінансуванням армії, там голосує весь зал. І якщо ви, в принципі, подивитесь на перелік законів, які розглядалися за цей час, то дуже часто вони набирають там 280, 300 голосів і 350 голосів. Тому що, якщо він відпрацьований і велику роль в цьому відіграє сьогодні і Погоджувальна рада, за нього голосують. Або знімають, відкладають для того, щоб там не заходити в глибоку дискусію. Але були закони, ну, наприклад, закон про електронне голосування, про який я вже сказав. Його навіть не змогли включити в порядок денний, тому що аж набрали 178 голосів. Ну, знайшлося 178 народних депутатів, які вважають, що вони можуть працювати на удаленці, коли вся держава працює на перемогу. Сподіваюся, що більше вносити в зал, намагатися вносити в зал цю геніальну ініціативу не будуть. Був важкий законопроєкт, який прибирав обласні ради, який обмежував функціонал місцевих органів влади. Але завдяки такій широкій парламентській дискусії ми змогли допрацювати. Я, наприклад, запропонував механізм, як можна було проголосувати так, щоб ми не втрачали час. Колеги підтримали, і ми проголосували його в стінах Верховної Ради. Закон правильний, в тій редакції, яка був проголосована, достатньо правильний, але зберігав і
те, що передбачено Конституцією, і повноваження місцевих органів влади, і давав реальні речаги впливу на важелі впливу на процеси на місцях. Не просто забрати все наверх. Тому що дуже часто місцеві владі, майже завжди місцеві владі і мешканцям тих чи інших територій краще видно, коли буде краще витрачати гроші. Але мені здається, що останнім часом все менше і менше питають про це. Децентралізація перетворилась в якусь централізацію. Ну, зрозуміло, що в період війни. Але все ж таки, мені здається, що можна було б запитати, як там насправді. Я думаю, що це не можна, а треба було б запитати, як там насправді. І я розумію, що децентралізація – це не просто удільне княжество. Так вона не працює. Але я завжди, і коли був головою Верховної Ради, і зараз я виступаю за те, щоб була дискусія, але була комунікація і ефективна співпраця між центральними органами влади і місцевими органами влади. Сьогодні ситуація з війною показала, що для того, щоб ефективно працювати на територіях, треба мати таку комунікацію. Дуже часто мери становляться головами ВЦА, дуже часто місцеві ради допомагають і ефективно співпрацюють з представниками органів центральної влади. І це дає свої позитивні результати. Де на територіях є розбіжність, є там якісь чвари або хтось вважає, що він самий розумний, то ми отримуємо негатив. Де всі працюють на результат, а результатом для нас з вами всіх є перемога, то і локальні перемоги ми отримаємо. Дмитро Олександрович, ви очолювали Верховну Раду, і ви разом з цією монобільшістю виграли вибори, перемогли. Ви їх там всі знаєте, це ваша команда була. Ви знаєте, хто там чого вартий навіть. Зараз ви, так би мовити, в опозиції. Причому мені іноді здається, що Разумков більше опозиції, ніж там опозиціонери, там, ну не ОПЗЖ, а Порошенко, там, наприклад. Як ви відчуваєте зміну цього ставлення від своєї колишньої там, команди? І чи більше вам зараз вдається, чи більше, ну, як це, чи більше у вас можливостей? Ну, вже ж можна сказати більше, наприклад, так? Бо ти не всередині, а от ти в опозиції, тому можеш собі дозволити щось. Є така якась штука чи ні? Бо дуже багатьох людей це цікавить. Ну, насправді, можливості у голови Верховної Ради завжди більше, ніж просто урядового депутата. Але, якщо ми говоримо про позицію, знаєте, я завжди займав конструктивну позицію з одного боку. Якщо це добре, то я готовий був підтримувати, не дивлячись на те, це подала опозиція або подала влада. Ну, ви один із самих дипломатичних голів Верховної Ради, але, це теж все знаю. Але, можливості говорити те, що ти вважаєш за потрібне, коли ти не сидиш в кріслі голови Верховної Ради, більше. Є якийсь кайф від цього, не? Да, є, тому що, ну, коли ти знаєш, що хтось робить неправильно, але не завжди ти це можеш сказати прямо так, як тобі б хотілося. Іноді не дуже дипломатично. Ви ж згадали, що я найдипломатичніший. Да. А іноді хочеться сказати так, щоб там на дипломатії залишились лише прийменники, навіть, знаєте, як кажуть. Тому і це правда. Ну, ми не говоримо про політику, нікого не критикуємо. Зараз такий час, що дійсно треба заплющити очі на всякі негаразди, оці, ну, іноді суто людські, бо мені теж здається, що там дуже багато, власне, особистого. Не професійного, не якогось, а от особистого. Але скажіть, будь ласка, що, який досвід свій, як голови Верховної Ради, вам вдається зараз ще використовувати? Ну, бо голова Верховної Ради і знаннями якимись, і вміннями, якимось авторитетом, все ж таки більшим, більше в нього є. І потім, коли от ви перестали, але все одно, ні знання, ні якихось оці речі, вони ж нікуди не поділися. Ну, якщо в рамках Верховної Ради я непогано знаю регламент, і я вже казав, що в випадках, коли треба отримати хороший результат, я можу дещо порадити колегам, діючим колегам. І іноді це спрацьовує. А якщо ми говоримо про роботу, то і на території держави, ну, є якісь зв'язки, є і політичні зв'язки, є
І ті зв'язки, які з'явилися, коли я очолював Верховну Раду, і сьогодні спільними зусиллями ми можемо там допомагати і на передовій, і в тилу, і робити правильні речі, і писати правильні закони в тому числі. А з іншого боку, одним з ключових і важливих елементів роботи Верховної Ради є і міжнародна співпраця. Да, не завжди в мене виходить поїхати за кордон для того, щоб поспілкуватися з колегами. Я жодного разу не виїжджав за територію України, поки була війна. Жодного. Але, тим не менш, маючи іноді дружні зносини з депутатами різних парламентів, з очільниками парламентів, виходить допомагати нашій державі. Сподіваюсь, виходить сьогодні, сподіваюсь, буде виходити і в подальшому. Що зробить Дмитро Разумков наступного дня після закінчення війни, після перемоги нашої? Що найперше? Проведу цей день з родиною повністю. Видихнути так? Да, видихнути. Дмитро Олександрович, я дуже дякую вам за цю зустріч і за цю розмову. І я бажаю всім нам якомога швидшої перемоги. Щоб скоріше настав той день, коли ти зможеш його повністю провести з родиною. Супер, бажаю цього. Дорогі друзі, у нас сьогодні у великому інтерв'ю був Дмитро Разумков, лідер об'єднання «Розумна політика» і голова Верховної Ради з 2019 по 2021 роки. Дякую ще раз. Дякую вам.